Business Analysis Strategic Session is one of the greatest platforms to combine all the business analysts at SoftSurf, provide them with the recent updates on company strategy, company initiatives, changes, transformations, and domain expertise that they need every day. This session passed really great. I'm keen for seeing another session that we'll see the results of the ideas, initiatives that you shared here. Co ja najbardziej lubię w pracy analityka biznesowego, to jest to, że mam możliwość łączyć zarówno model biznesowy naszych klientów z modelem systemowym rozwiązania. Всеки ден успявам да се сблъскам с нови предизвикателства. Всяко едно предизвикателство ми помага да разбера нещо за себе си в личен и в професионален аспект. Помага ми да подобрявам комуникацията си с хора, подобрявам личния живот. Больше всего мне нравится то, что именно я выбираю путь, которым будет развиваться продукт. Бізнес-аналітики – це творці. Ми завжди відчуваємо себе як люди, які генерують щось нове, які допомагають людям вирішувати їх проблеми, які допомагають покривати всі їх реквайрменти, які у них є в бізнесі. Дуже подобається такого роду події. Це дає нам можливість мати такий нетворкінг, активність між всіма учасниками. And finally, they become a community.